сумом повідомляємо, що загинув воїн Андрій Сітка. Мешканець села Лугове Золочівського району, він був навідником 1-го механізованого відділення, 1-го механізованого взводу, 3-ї механізованої роти, 1-го механізованого батальйону. Загинув 16 червня 2023 року під час ведення наступальних дій поблизу населеного пункту Нова Токмачка Запорізької області та дотепер вважався зниклим безвісти. Йому було 37 років. Світла пам'ять і шана Героя України.